Шановні колеги, юні науковці, зараз в такі непрості часи відбуваються жахливі події на території України. Наша держава, як ніколи, потребує єдності. Саме в єдності запорука перемоги. Пропоную всім бути небайдужими та закликаю об'єднуватись. Об'єднання може проявлятися навіть в такому, що коли ви запитуєте запитання «Як ти?» і це питання – це не просто два слова. Це два слова, які об'єднують тебе і ту людину, яку ти запитуєш. Так ми можемо об'єднати мільйони українців. Це найпростіше рішення об'єднання. А так, об'єднання може проявлятися навіть в пожертвуванні ЗСУ, чи в волонтерських штабах, чи в патріотичних промовах. Україна, як ніколи, потребує об'єднання. Віримо, що єдина Україна переможе. Україна – наймогутніша держава. Історія наша драматично весела. Тепер настав час для веселої забави. Україна – для кожного з нас мама. Україна – намалюй собі диво край. Ми давно вже не боржники. Україна, яскраво засяй та заграй, щоб ми майоріли лише квітки. Українці, ми навіки єдині, країна наша потужна, силі. Українці, ми нероздільні, як добре, що всі нарешті щасливі. Слава Україні!